Всім привіт! З вами Саймон та Старин Соулз. Тож, це сталося. По-перше, ми потрапили в Елеф Клаб. Єдиний рок-клуб нашого міста на цей час. Так, я знаю про діру, бімбу, півлітру. В мене під під'їздом власний елітний рок-клаб на дві персони є. І безліч інших супермайданчиків для рок-івентів. Але давайте говорити відверто. Клубом в повному розумінні цього слова можна назвати лише один, і це Елеф. По-друге, виповнилося 20 років агенції Underground Connection. 20, Карл, 20! Я ж прекрасно пам'ятаю, як в 99-му році всі дивилися на молодого ентузіаста Квадрата. Ну, хе-хе, молодьож. Спасибо. Ех, молодьож. Куди ж йому було до таких мастодонтів, як Торік, Гулий та Кранін? Але минули роки, і Льоха став незмінною фігурою харківського андеграунду. Так, в історії було всяке. Злети та падіння, успіхи та провали, закінчення діяльності та її відновлення. Тож нам пощастило взяти участь в одному з таких концертів. Тим більше він був присвячений визначній даті, а саме 20-річчю Underground Connection. Почалося все з того, що я погодився на участь у цьому заході, сидячи у вбиральні в Берліні. Тож, коли ми зустрілися і з'ясувалося, що Олег, наш драмер, саме в цей день повертається з Вільнюса і ніяким способом не може потрапити на денний потяг до Харкова, тож не встигає на концерт. Але давати задню вже було запізно, та ще й концерт з тих, в котрому треба брати участь. Бо не брати в ньому участь, в тебе є тільки одна відмазка, коли тобі прострелили голову. За місяць до концерту стало зрозуміло, що всі варіанти, щоб зберегти класичне тріо, марні. Я почав шукати сесіонника. Із всіх можливих кандидатур виявилася тільки одна – це Дмитро з Мутантера. Але він не зміг приділити належне часу для підготовки і відмовився від пропозиції. Нам залишився останній варіант – грати дуетом у супроводі ноутбука. І от день XX настав. Ми з Алексом вирішили зустрітися в нас на базі для того, щоб добряче розім'ятися. Але рівно на соляку другої теми в мене порвалося одразу дві струни. Як кажуть, біда не ходить одна. Звісно, що саме в той самий день я забув всі ключі від гітари вдома. Ну, порозминалися. В клуб ми йшли пішки, бо він розташований поряд з нашою базою. Але все пішло не так добре, бо, як кажуть, подивись, який прекрасний Харків у лютому. Наші комунальники, здається, використовують стару добру радянську армійську традицію. Нафіг сніг прибирати, сам розтане. Чи там навпаки було. А не важно. Важливо те, що той кілометр від бази до клубу перетворився на 10 із перешкодами. Біля ганку майоріли волохаті хлопці з гітарами. Отже, ми були там, де треба. Коли ми піднялись на другий поверх, перше, що ми побачили, то була частина блідінг, а саме обидва Володимири, які рухали сцену разом із клубним стафом. То, до речі, молодим приклад. Які б ви там суперзірки собі не намалювали, а іноді і вантажником доводиться побувати, бо така вона доля металіста. Все на своєму горбі. Я теж вирішив поексплуатувати одного з Володимирів і позичив в нього ключі та тюнер. Після такого прекрасного вбивання часу настала наша черга чекатись, бо більш було нікому. Почекались, вирішили, хто в якому порядку виступає. Нам випало першими. Була ще купа часу, і ми вирішили купити бутербродів та води на сцену. Поки ми долали крижані пагорби до крамниці і в зворотньому напрямку, в клубі саундчек набував епічного розмаху, тобто припинився взагалі. На вході нас зустрів Ілля, власник клубу, і, побачивши в наших руках хліб, сказав, що вони не жлоби, і з їх клубу ніхто не йшов голодним. Поки нам готували їжу, ми придбали футболки, присвячені даному заходу. Найбільша футболка виявилась не надто великою, але я якось натягнув її
і став схожим на пінгвіна-металіста. Тим часом нам принесли дві великі тарілки з макаронами, салатом та м'ясом. Старожили харківського андеграунду ходили і заздрили нашій вдачі чи заможності, поки не з'ясували, що для музикантів це безкоштовно. Ну, воно і не дивно, бо такого не було ніколи. Зазвичай з цього приводу я розповідаю стару байку про те, як годують музикантів в нашому місті. Хлопці, а де у вас поїсти можна? А воно там, от, за рогом. Там ларьок з пивом, от там от поїсти. Ближче до початку заходу прийшов і винуватий з цього дійства Олексій Бєдрін. І одразу настав хаос. Бо, по-перше, виявилося, що ніяких німців не буде. По-друге, початок концерту переноситься на 1.5 години. І, по-третє, на свою біду він запитав, хто якими виступає. Ясувалося, що попередні домовленості не діють. Бо то було щось на кшталт Будапештського меморандуму чи Мінських домовленостей. І так само ніхто не хотів тиші та перемир'я. Наш виступ переміщувався до середини, ми ставали хедлайнерами і таке інше. Аргументи сторін не відрізнялися різноманіттям, бо всі хотіли одного – відіграти і потім спокійно бухати. Єдиний пристойний аргумент був у IP з Рубіжного, бо в них потяг. Тож хедами в той вечір випало бути блідінгу. Володимир, який гітаріст, стоїчно махнув рукою і філософськи передрік, що за цей час вони всі встигнуть накидатись та протверезити. Але не так сталося, як гадалося. Так неспішно підійшов час виступу. Я так і трохи нервував. Бо такий челендж із ноутом я робив досить давно, тобто у 2004 році в Донецьку. Сказати, що тоді щось пішло не так, то не сказати нічого. Все, що не залежить безпосередньо від мене, завжди йде шкереберть. Поїхали. Акустичний вступ. Здорово був, барабани я майже не чую. Ну, якось відіграли. Чую, кричать. Розбудіть басиста! Обертаюсь. Та ні. Гайд сидить поряд і не спить. А, це до басиста Блідінга, який заснув на першій нашій темі і прокинувся одразу, як ми закінчили виступ. Далі все поправили і сюрпризів не було. До речі, людей дуже здивував наш перформанс із барними стільцями. Ну, то й добре, бо завжди бути передбачуваним не так вже й гарно. IP – донбаський гранд. Для тих, хто не в темі, донбаський гранд – це не прикол, а такий же стиль музики, як, наприклад, флоридський дез. За ознаками часу і вплив сучасних політичних подій, в їх текстах, окрім шалав, цицьок та дрочіння, з'явилися і політичні тексти на кшталт «Міша на криші» і «Дядя Петя, ти дурак». Роздали добряче, що сказати. Наступними були Chainsaw Jack. Спочатку я подумав, що Гриша Чайка звихнувся і вирішив пограти грайндкор на басу. Але ні, то просто схожість бородатих хіпстерів зіграла зі мною оману. Добре, добре. Ісусів серед волохатих металюх теж досить. Іноді одразу й не зрозумієш, ти з однією людиною спілкувався чи з різними. Хлопці роздали добрячих кишок і все було весело. А от на Хейді Блідінг я не потрапив. Бачив тільки, як вони видряпувались на сцену прямісінько з алкогольної нірвани. Вибачте, хлопці, ви вже там побували, а я ще ні. Що ще сказати наостанок? Олексію, коли ти припинив робити концерти, то здавалося, що все, пизда нога. Ні, ми не вмерли, якось навіть проводили концерти, але то було все не те. З поверненням. Нехай наступні 30 будуть ще крутішими, ніж попередні 20. Наш Сенкс. Іллі за суперклуб, смачну їжу, воду на сцені та рушники. Олексію Квадрату за те, що ти є, щоб ти був здоровий ще 100 років. Дівчатам з бару за пиво. Всі, хто прийшов підтримати харківський андеграунд. Як кажуть, сьогодні людей мало, але це справжні поцінувачі дезу. Так тримати. Наш фак. Так, наш фак. Комунальникам, снігу, який став кригою, трамваям, які не ходять більше року, ліфтам, які не їздять на всі поверхи. Все, з любов'ю, Саймон та Старий Соус. Пока.